означає, що не треба чекати, а треба зрозуміти, що сьогодні людям у своїх оселях, там, де немає тепла, холодно. І я вважаю, що сьогодні відповідальність кожного голови обласної адміністрації, міста, селища, питання розпочати опалювальний сезон відповідно до показників температури, температурного режиму. Розпочали в Харківській області опалювальний сезон. Почали в першу чергу із соціальної сфери і маю доповісти, що на сьогодні об'єкти соціальної сфери підключені майже на 60%, житлові будинки майже на 25%. В області цілодобово працює штаб на період підключення. На підприємствах та організаціях сформовані аварійні бригади для оперативного реагування. Що стосується дорожнього комплексу, то він готов до зимового періоду на 100%. Маємо забезпеченість матеріально-технічними ресурсами. Все проходить в штатному режимі. На сьогоднішній день сформована повна координація усіх структур, які задіяні в опалювальному сезоні. Стосовно субсидій, на сьогоднішній день 330 тисяч 800 тисяч сімей отримують субсидії. З них 187 сімей – це автоматичне переоформлення.